Друга група спрощеної системи оподаткування. Які податки потрібно платити, для якого бізнесу підійде та інші юридичні нюанси будуть у цьому відео. Причому в кінці відео я поділюся деякими лайфхаками щодо другої групи спрощеної системи оподаткування. Тому додивись до кінця. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. Я допомагаю бізнесу з юридичної точки зору побудувати їхні компанії. Допомагаю з податками, з договорами, з реєстрацією бізнесу, припиненням бізнесу та іншими юридичними питаннями, які можуть виникати під час здійснення діяльності. Якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, то обов'язково підпишись на цей канал. На другій групі спрощеної системи оподаткування можуть бути лише фізичні особи-підприємці, тобто ФОПи. Товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства та інші юридичні особи не можуть бути платниками на другій групі спрощеної системи оподаткування. Крім того, для другої групи спрощеної системи оподаткування є і обмеження щодо здійснення діяльності на цій групі. На цій групі можна лише здійснювати і надавати послуги платникам на спрощеній системі оподаткування, а також займатися виробництвом та продажем товарів, а також ресторанним бізнесом. Всі інші бізнеси не можуть перебувати на другій групі спрощеної системи оподаткування. Крім того, на моєму каналі є відео про те, хто взагалі не може перебувати на спрощеній системі оподаткування. Якщо тобі цікаво, то переглянь це відео. Ліміт доходу на другій групі спрощеної системи оподаткування становить 1,5 мільйона гривень в рік. Платник на другій групі спрощеної системи оподаткування зобов'язаний платити єдиний податок та ЄСВ. Єдиний податок станом на 2019 рік становить 834 гривні 60 копійок. ЄСВ становить 22% від мінімальної заробітної плати та складає 918 гривень і 6 копійок. Єдиний податок та ЄСВ обов'язково платити незалежно від того, чи є прибуток у ФОПа, чи нема прибутку у ФОПа. Проте в кінці відео я поділюся лайфхаком, коли можна не платити єдиний податок. ФОП на другій групі може мати лише 10 працівників. Більше не дозволено, та у випадку, якщо в тебе більше, ніж 10 працівників, то тебе можуть позбавити спрощеної системи оподаткування. Звітний період для ФОПа на другій групі є рік, тобто подавати звіт потрібно раз в рік. А тепер лайфхак, про який я говорив на початку відео. Якщо ФОП на другій групі не має працівників і захворів або взяв відпустку, в такому випадку він звільнений від сплати єдиного податку. Проте ЄСВ потрібно платити обов'язково. Поділюся ще одним лайфхаком. Звертаю твою увагу, що ФОП на другій групі та й взагалі ФОП на спрощеній системі оподаткування не може торгувати під акцизними товарами, тобто алкоголем та сигаретами. Тому май на увазі, якщо ти хочеш відкривати свій магазин і зареєструвати ФОПа на спрощеній системі оподаткування, ти не зможеш торгувати цими товарами. Крім того, зверни увагу, що бізнес – це не лише один ФОП, чи один ТОВ, чи будь-яка інша юридична особа. Зазвичай бізнес – це декілька ФОПів, чи декілька юридичних осіб, які правильно підбираються юристом для того, щоб тобі комфортно було сплачувати податки. Якщо тобі цікаво дізнатися про це більше, то можеш сконтактувати зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Так само можеш залишати коментарі під цим відео, я обов'язково відповім. Не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на канал, поділитися з друзями цим відео, поставити дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. Це все, можеш переглянути інші відео, що є на моєму каналі.